Близько півроку Максим під керівництвом свого тренера активно готувався до участі у досить серйозних змаганнях – чемпіонаті України. Було дуже багато, ну, до 300 чоловік з усієї України, з різних областей, ну, найбільше з Київської області. Навіть були, по-моєму, хлопці з Луганська приїжджали, з Західної України, з Одеси були. Неплохий рівень, скажімо, любой уровень соревнований оцінюється по кількості сильних учасників. Вот. На цьому чемпіонаті приймали участь одні з найкращих спортсменів, які в своє час виступали в найвідомій федерації IPF. У змаганнях взяли участь спортсмени різних вагових категорій. Протягом них були встановлені і нові рекорди. Старання ж нашого земляка під час виступу подарувало йому впевнену перемогу. Категорія у мене до 90 кілограм. Виступав я в собственний вес 88-400. Тобто це без екіпіровки вес. Підняв 180, вижив, жим лежа йде. Два своїх веса я підняв. Вітаємо Максима, закінчили з результатом 180. Нагорода Максима Єльського – результат активних тренувань. У них особливий акцент робився на м'язи плечевого поясу, грудної клітини та верхньої частини спини. На думку і спортсмена, і його тренера, чималу лепту у перемогу принесли тренування саме у клубі «Феромон Джим». І ось чому. По-перше, тут кількість тренажерів, які дозволили включати і ті упражнення, які, скажімо, допомогли мені стати цим чемпіоном. По той причині, що він тренувався в основному в вечірнє час, вот, інші зали, ну, скажімо так, вже в це час переповнені, і не завжди є можливість просто інвентаря свободного. Вот, здесь ця можливість у нас завжди є, немаловажний факт. І головне, що здесь у нас присутствує, скажімо, два грифа, вот, очень хорошого качества. Ну, люди, які тренуються, поймуть, просто на соревнованнях, наприклад, на таких грифах, ну, чуть-чуть буде різниця в виступленні. Скажімо, як от в спортивній обуві для чоловіка, да, там біжати бег в сапогах або в кросівках, от, так і тут. У програмі підготовки чимало уваги приділялось і кардіотренажерам. Після тренування і перед тренуванням дуже важливо виконання кардіо. Даже после тренировки наверняка намного больше, потому что позволяет снять стресс с центральной нервной системы. Опять же, в других залах просто этой, ну, возможности нету. Я не скажу, ну, для человека, который там поставил себе суперцель, он может, конечно, и где-то в лесу тренироваться, было бы желание. Но зачем пренебрегать, если есть все условия? Окрім тренувань, підготовку до чемпіонату передбачали і дотримання певної дієти. Ні жирного, ні жареного, алкоголь, звісно, не можна. Поділився призер із нами і планами на майбутнє. Ну, на майбутнє, як сказав тренер, 200, ну, це побачимо, будемо старатися. Тож бажаємо у бухівському селачу енергії та натхнення у тренуваннях заради здобуття майбутніх перемог. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Абарт».